500 кілограмів риби, стільки ж картоплі, морква, цибуля, зелень та 15 літрів самогону – складники рибної юшки. Готували її 6 годин шестеро професійних кухарів. Фестиваль «Коробфест», на якому встановили рекорд, у Тернополі проводять вперше. Зварити стільки ухи в одному казані та ще й в центрі міста – не так вже й просто. Що найважче в приготуванні? Тримати певну температуру, тобто дотримуватися певного температурного режиму – це саме найважче. Тобто, щоб постійно підтримувати, щоб і не кипіло, і не мліло, щоб не перекипіло. Це саме важливо, бо нам сьогодні важливо не тільки поставити рекорд, а й приготувати дуже смачну муку. Це от саме найважче зробити. Важко завжди працювати з великими розмірами, тому що це трошки інакше, ніж приготування страв в звичних умовах. Але, в принципі, процедура та сама. Єдине, що дуже важко спрогнозувати правильно час. Як буде працювати техніка, тому що вперше працюємо з тим казаном, це експериментальний казан такого великого розміру. Є така історія, що колись виник гейзер, були гарячі джерела і закипіла невелика річка, всплила риба, додали спеції, солі та і з'їли її. Ну, насправді, ніхто не знає, як воно насправді. В нас воно інакше, в нас 1,5 тонни коропа, 500 кілограм картоплі, ну, краще говорити, 0,5 тонни, так масовіше, 100 кілограм цибулі, моркви, 10 кілограм приправ, 15 літрів екологічного самогону, і буде ще погашена гілочка вишеньки. Ну, буде дуже смачно, дуже файно. Спеціально для рекорду виготовили величезний казан на 4 тисячі літрів. За кілька днів до встановлення рекорду випробували його на полігоні під містом. Загалом посудина має 214 сантиметрів у діаметрі та 66 у висоті. Ці параметри ми ставимо під формулу і отримуємо загальний об'єм нового тернопільського рекорду – 3009 літрів. Юшка вдалася на славу, кажуть тернополяни. Запашна і смачна. Як вам ука? Дуже смачна, молодці наші поварі. Дуже великі вдячність організаторам за таку гарну подію. Смачна ука? Так. Любиш їсти її? Люблю. А коли-небудь у цього пробував? Ні. Перший раз пробуєш? Подобається? Так. Добре. Добре, подобається. Добре. І м'ясо є, і кроп є, все є. Добре, смачна. Сподобалась уха? Так. Так, дуже смачна. Дуже смачна. Коли-небудь до цього вже їли? Так, вдома їли уху. Вдома їли. А ти? Я ні. Але далі це буде, можливо, твоєю улюбленою стравою, ні? Не знаю. До слова, зараз Тернопіль займає 7-е місце по кількості рекордів в Україні. Тернополяни за 2016 рік встановили 21 рекорд. За словами пані Лани, цього року наше місто має всі шанси піднятися у рейтингу на кілька щаблів.